Різдво відзначають християни з західного обряду. Санкції після свят. Білий дім готує кремлівську доповідь. Погода не святкова. В Україні тепліше. В ефірі новини на Інтері. Говоримо про події першої половини дня. Я Олексій Фадєєв. Вітаю. Одного українського військового пораненого минулої доби на Сході, попри домовлене перемир'я, окупанти 6 разів обстріляли українські позиції. Понад годину бойовики вели вогонь з мінометів в районі Кримського, на Луганському напрямі. На Донецькому стріляли по Кам'янці із гранатометів і кулеметів. В районі Авдіївки ворог атакував зі стрілецької зброї. І сьогодні ворожих обстрілів не зафіксовано, так повідомили у штабі. У Службі безпеки України з міркувань безпеки не коментують анонсований представниками ОРДЛО обмін заручниками. Однак не виключають, що відбудеться він ще до Нового року. Про це нам повідомив радник голови СБУ Юрій Тандіт. Представник України у тристоронній контактній групі Ірина Геращенко написала у Фейсбук, що точні новини і дати будуть згодом. Лишилися, цитую, певні технічні деталі та логістичні питання. Нагадаю, попередньо домовлено провести обмін у форматі 306/74. Білий дім на початку наступного року представить Конгресу США так звану кремлівську доповідь. Це перелік чиновників і бізнесменів, близьких до російської влади, які причетні до протизаконних схем і дій. Щодо його фігурантів, згодом можуть бути запроваджені санкції. Про це одному з російських інформагенцій заявив екс-координатор санкційної політики Держдепу США Деніел Фрід. Він каже, що список – це відповідь Сполучених Штатів на російське втручання в американські вибори 2016 року та в низку інших дій Росії в світі, зокрема на політику Кремля щодо України. Машину високопоставленого поліцейського підірвали у центрі Харкова. За повідомленнями місцевих ЗМІ, автівка належить начальнику відділу оперативних розробок у Східному регіоні Миколі Черемухіну. Вибухівка здетонувала приблизно о 7 ранку, пошкодивши, окрім машини правоохоронця, ще кілька автівок. Ніхто не постраждав. Поліція виявила під автомобілями ще 3 гранати, які не спрацювали. І зараз на місці працюють вибухотехніки. Прибули туди і наші журналісти, тож більше подробиць дізнаємося вже в наступному випуску. Замах на життя правоохоронця, так кваліфікували вибух у під'їзді багатоповерхівки у Дніпрі. Саморобний пристрій здетонував там напередодні. Жінку поліцейську намагалися вбити просто біля дверей власної квартири. Подробиці від наших кореспондентів. Вибух прогримів на 9-му поверсі цього будинку. Вибухівку заклали біля квартири 32-річної поліцейської Марини. За словами сусідів, у цей час вона саме поверталася із чергування. Коли відчинила вхідні двері, спрацював вибуховий пристрій. На сходовому майданчику вибило шибки відразу на 4-х поверхах. Це було, звісно, жахливо. Це було... Тому ми, всі жителі під'їзду, ми ошарашені. У момент вибуху в квартирі спав чоловік Марини, він не постраждав. За словами сусідів, обоє працюють в Нацполіції. Вона експерт-криміналіст, він оперуповноважений. У пари є дитина, зараз вона в бабусі з дідом. Говорити на камеру про причини інциденту люди бояться, але все ж повідомили, що раніше в під'їзді бачили підозрілого чоловіка. Підложили просто з початку. В районі десь з 3, мабуть, до 5, тому що в 3 години я ще виходила. На початку перекур. Зараз Марина в реанімації. За словами лікарів, її стан тяжкий. Опіки 20% тіла, постраждали ноги й обличчя. Після стабілізації стану жінці доведеться робити пластичну операцію. Це опасно. Це в даний момент може привести до ожогової болезні. І це длительне лечення. Крім ожогів, інородні тіла не знайдені, але є місце рани, які підлежать рентгенісследуванню. Якщо ми знайдемо якісь інородні тіла, то вони будуть звичайні. Марина упритомніла, але досі в шоковому стані. Журналістів до неї не пускають. Тобто говорять, що не хочуть. Не хочуть вони зараз розмовляти, тому от. Ну, а на сознанні? Да, сознання, вона адекватна, все, вона сприймає, все в порядку в цьому плані. Що за пристрій здетонував, поки не зрозуміло, тривають експертизи. Причетних до замаху на життя правоохоронниці встановлюють слідчі. Даніл Снісар, Олена Мендалюк, Євген Коденцов, новини телеканал Інтер.
Дві людини загинули внаслідок вибуху гранати в Запоріжжі. Трагедія сталася в одному з гуртожитків у Дніпровському районі. Боєприпас підірвав раніше засуджений за зберігання зброї чоловік. Він, а також мешканка гуртожитку, померли на місці. Правоохоронці з'ясовують усі обставини трагедії. У Полтаві поліція затримала банду здирників, які вимагали гроші підприємців на міських ринках. Слідство з'ясувало, що рекетири можуть бути причетними також до викрадення автівок. Трьом затриманим вже оголосили підозру. Встановлюються інші особи, які можуть бути причетними до даної злочинної групи. У центрі столиці між багатоповерхівками обвалилася цегляна стіна. Чотири будинки тепер без газу і світла. Деталі цієї ситуації далі в сюжеті. Близько першої години дня жителі старих багатоповерхівок в центрі Києва почули гуркіт. Я думаю, що впала брила, чесно кажу. Було страшенно, був гуркіт. Але посеред двору гора цегли, обвалилася стіна між двома будинками. Вона запобігала зміщенню ґрунту. Її побудували понад 70 років тому. Мешканці багатоповерхівок скаржаться, давно помітили, що стіна похилилася, але на це ніхто не реагував. Ця стіна вже дуже давно стоїть в положенні полукруга і держалася це все на кабелях і на газовій трубі. Я не розумію, чому ЖЕК вообще це все ігнорував. Коли сьогодні я їм позвонила, оповістила про те, що у нас розрушилась стіна і пахне газом в районі часу дня, у нас в квартирі вся газа була. Вони об цьому нічого не знали. Мешканці писали дуже багато і в управління, і писали в КМДА, в районні якісь органи. Приблизно два роки тому хтось, така добра душа, я навіть не знаю, повісив такі невеличкі папірчики, де було написано «до стіни не підходити». Внаслідок обвалу ніхто не постраждав, але пошкодило газові труби і силові кабелі. Тепер у кількох будинках немає ні газу, ні світла. У мене 10-місячний дитина. Ми отаплюємо газом, звісно, в квартирі холодно. Відремонтувати обіцяють за кілька днів, а поки що з'ясовують, хто ж повинен відповідати за обвал. І тільки потім візьметься відновлювати стіну. На сьогоднішній день балансоутримувач цієї підпірної стінки встановлюється. Ми очікуємо зараз спецтехніку, яка під'їде і розбере цей завал, вивезе все будівельне сміття. Цегла впала і на дві машини. Одна в подряпинах, в іншої повністю знівечений капот. Власник цього авто ще навіть не знає про інцидент. Він за кордоном. Але мешканці будинку вважають, їм пощастило, що це вихідний. Адже в будні тут все заставлено машинами. Євгенія Коваленко, Павло Лисенко. Новини телеканал «Інтер». У місті Кам'янка на Черкащині півсотні учасників житлового кооперативу залишилися без квартир. Дев'ятиповерхівку ще наприкінці 80-х для своїх співробітників почало зводити місцеве підприємство. У 90-х роботи зупинили, люди згуртувалися, вирішили самі довести справу до кінця. Ну, а зрештою будівництво затяглося майже на 30 років. Чим усе закінчилося, розкажуть наші кореспонденти. На цю квартиру Євдокія Іванівна чекала майже три десятиліття. Будинок для своїх співробітників Кам'янський Машбуд почав зводити ще наприкінці 80-х. У 1997-му пайовики створили кооператив і продовжили будівництво, яке завершується й досі. У своє житло пенсіонерка вклала, як на той час, чималу суму – майже 70 тисяч гривень. А нещодавно дізналася, що квартира їй не належить. Поламати замок, ручку. І вже я не являюся хазяйкою своєї квартири. Право власності на квартиру пенсіонерка не могла оформити, оскільки дім недобудований. Але як житло в такому стані змогли продати стороннім людям, вона досі ніяк не може збагнути. Та й питань щодо введення дев'ятиповерхівки в експлуатацію виникає чимало. Будинок здався у 2012 році, а ми тільки взнали в 2015 році, що завершено будівництво, що будинок функціонує, а то ми не знали. Нас багато таких. За роки будівництва із 70 членів кооперативу 20 пайовиків відмовилися від житла. Добудовувати довелося за рахунок решти. Компенсувати вкладення людям мали вже після продажу. Тепер квартири продають, але ані грошей, ні квадратних метрів члени кооперативу так і не побачили. Тетяна Малинська пояснює, коли здавали будинок, голова кооперативу створив ОСББ і став його керівником. Люди вложили 3,5 мільйони по кошторису і 20 квартир продано. Квартири переоформлені на підставних ліц. Договорів, скільки ми строїли, підключали світло, воду, газ, ліфти, вікна, двері. На сьогоднішній день ми не бачили жодного договору, акти виконаних робіт.
Офіс ОСББ в тому ж будинку, але своїх колишніх партнерів з будівництва Олександр Мозуль не визнає. Не виходячи з кабінету, чоловік заявив у поліцію про вторгнення невідомих на приватну територію. Олександр Дмитрович, ви викликали поліцію, ми приїхали по вашому зверненню, вийдіть, будь ласка. Кам'янські поліцейські на виклик у цей будинок приїжджаючи не щодня. Але всі спроби встановити, хто має право власності на тутешні квартири, марні. У нас скільки заяв, скільки вже з цим боряться, він же документи всі знищить, для того, щоб, наприклад, любу справу направити до суду, правильно? Треба документувати. Районні чиновники теж розводять руками. Очільник райради дивується, як недобудову могли здати в експлуатацію. Але нагадую, 2012-го тодішній голова через сесію районної ради намагався протягнути рішення щодо 9-поверхівки. Від цього усного донесення інформації приймалося рішення про прийняття. На даний момент можна тільки візуально приділитися, чи там він дійсно такий, як повинен бути. На підставі заяв членів кооперативу поліція ще 4 роки тому відкрила кримінальне провадження за кількома статтями. Зокрема, й підроблення документів. Але за цей час справа так і не зрушила з мертвої точки. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер». Ялинки як джерело доходу. Щорічно в Україні під пилку браконьєрів потрапляють сотні тисяч дерев. Скільки на цьому заробляють, з'ясовували наші кореспонденти. Цю ялиночку можна придбати за 150 гривень, цю ялиночку можна придбати за 120 гривень. У цьому селекційному центрі, що за кілька десятків кілометрів від Івано-Франківська, різдвяні ялинки на будь-який смак. Тут їх вирощують саме для реалізації. Ось на цій ділянці восьмирічні саджанці. Їх уже спилюють на продаж. Людина приходить, вибирає на плантацію, вибирає собі красуню, яка їй сподобалася. Ми її зрізаємо, беремо бірочку або за гілочку, або за вершину, або за турець. Ми закріпляємо бірочку, затягуємо, і вона тоді вже не витягується. Так тут маркують кожне дерево. Це своєрідний паспорт, кажуть у лісовій охороні. А ще вдалий метод контролю за незаконним вирубуванням. В нинішньому році до свят на Прикарпатті офіційно запланували зрубати майже 34 тисячі ялинок. А ось скільки ще спиляють нелегально, прогнозувати не береться ніхто. Заготівлю новорічних ялинок – це є якось так єдиний, а один з єдиних таких легких шляхів для місцевого населення, гірських населених пунктів. І не тільки гірських населених пунктів, а й будь-яких населених пунктів. Це просто додаткового заробітку. Тобто поїшов у ліс, заготовив новорічну ялинку, відтранспортував її в місце реалізації, продав, отримав швидкий дохід. Незаконно торгують ялинками всі, кому не лінь. Днями правоохоронці на Гарячому затримали 4 працівників одного з лісгоспів. У Косівському районі вони розгорнули справжній новорічний бізнес. В обмін на хабарі роздавали дозволи на незаконні вирубування. А щоб схему ніхто не викрив, до дерева нелегали клеїли фальшиві стрічки зі штрих-кодом. Будемо відпрацьовувати ринки місцевої можливої реалізації ялинкової продукції. У нас є певний порядок дій, тобто прибувши на місце реалізації ялинкової продукції, перевіряються документи, а саме бірки, які мають бути на ялинковій продукції. Ці бірки мають свої номера, які згідно електронного додатку вводиться цей номер і показується, чи ялинка зрубана законно чи незаконно. В Івано-Франківському продавати ялинки дозволено тільки на території ринків. На один з них, східний, ми й вирушили шукати зелених нелегалів. Відразу біля входу стелаж з новорічними красунями. На більшості з них маркування відсутнє. Вам дали ялинки без чіпів? Ну як, дали мені документи, дали ялинку. А чіпи? Чіпи окремо? Ну на ялинці вони не стояли. Ну просто їх просто не погубиться, то все нищиться. Утім, правоохоронці запевняють, це грубе порушення, адже чіпи на ялинки мали прикріпити ще в лісгоспі. Я побачу, що чоловік наклеює бірки на ялинки. При мені. А повинно бути, ялинки повинно йому вже було видати на продаж з бірками. Він не мав це робити зараз на ринку. Дана ялинка знаходиться без бірки. Це є грубе порушення. Будемо притягати до адміністративної відповідальності. Усі начіповані дерева продавця конфіскували, а на нього правоохоронці склали адмінпротокол. Магда Кривяжина, Дучак, Зіновій Автанас. Новини, телеканал «Інтер».
Авторські різдвяні листівки, які виготовляє хлопець з інвалідністю, допомагають зібрати гроші на ремонт центру навчання людей з обмеженими можливостями. Волонтери кажуть, щороку дедалі більше компаній погоджуються брати на роботу інвалідів, а відтак зростає потреба у центрах, де молодих людей навчатимуть основ майбутніх професій. Акварель. Вот эту открытку сколько ты рисовал по времени? Один час. Незважаючи на важкий діагноз, Назарій ще змалечку виявив неабиякі здібності до малювання. Його різдвяні листівки наче випромінюють світло і добро, якого так бракує таким, як він, у навколишньому світі. У нього виходить все добре рисунки. То, що ізнутрі, то, що от чоловік із себе представляє, то воно, мабуть, зображається от в цих рисунках. Цим двом пощастило. Попри інвалідність та упереджене ставлення роботодавців, вони знайшли роботу. Тарас працює кур'єром в аптеці, Наталя – в пекарні супермаркету. Когда ее брали, это был отважный шаг руководителя пекарни. Наташа – это первопроходец, можно сказать, в том плане, что она трудоустроена официально на основном месте работы. Она работает по специальности комплектовальщик хлебобулочных изделий, у нее есть трудовая книжка. Роботодавці задоволені особливими співробітниками, підкреслюють їхню надзвичайну працездатність та відповідальність. Ось тільки навчання професії займає більше часу, ніж зазвичай. Якби їм приділили більше уваги, якби їм якось, знаєте, більше було надано навчання, вони б могли адаптуватися і могли працевлаштувати. Таких діток в них є шанс, від них не потрібно відгороджуватися. Наразі майбутній навчальний центр для молоді з особливими потребами виглядає досить похмуро. Ремонту в приміщенні колишнього дитсадочку не було більше півсторіччя. Під час благодійної акції продажу авторських листівок Назарія вдалося зібрати частину коштів на систему опалення, а роботи ще не почати край. Невідомо, що тут відбувалося, чи пожар, чи що. Ну і вікна, і стіни, і підлога, і всі комунікації, там туалет нормальний зробити, як для того, щоб люди з інвалідністю могли на візочках, хто буде на візочках, там душ приспособити. Організатори проєкту вірять, що завдяки небайдужим людям вже влітку центр «Горнятко доброти» зможе відкрити особливі молоді двері в достойне майбутнє. Ольга Клюєва, Сергій Відмідь, новини телеканал «Інтер». 25 грудня в Україні офіційний вихідний, адже чимало наших громадян святкують Різдво за григоріанським календарем і латинським обрядом. Як готувалися до свята, бачила Ліна Зеленська. Декоративні свічки, образи і молитва – так розпочався передень Різдва в родині Большакових. Для мене це перш за все родинне свято, сімейне. В цей день потрібно зібратися родиною. Ця традиція передається в моєму роді від батька до сина. Готуватися до Різдва сім'я почала ще в листопаді. Свято передували 4 тижні посту. На цей час діти відмовилися від комп'ютерних ігор на користь книг. З усіх новорічних свят Різдво – це для мене більш таке свято, яке можна, більше чого я чекаю. Щоб помолитися, щоб сходити на святкову службу, щоб провести з сім'єю насправді такий різдвяний час. Приготувати подарунки і святкову вечерю. Такими приємними клопотами сповнений переддень Різдва. Цей день проходить в підготовці, тобто це трошки є і хаосу, і суєти, і переживань, щоб ця вечеря була смачною. Дітки, чим би ви хотіли зайнятися? Ми залучаємо по їхній можливості. Один краще любить мити підлогу, інший краще любить складати речі. Соломійка, звісно, наша донечка, допомагає нам по кухні. Різдвяна вечеря складається зазвичай лише з пісних страв. Овочеві салати, вареники з капустою та картоплею, гриби, фрукти і обов'язково риба. За правилами, у різдвяну ніч м'ясним стравам на столі зась. Цікаво, що за різдвяним столом завжди є одне порожнє місце. Хто б не прийшов до хати в цей вечір, він буде дорогим і бажаним гостем. Коли на небі з'являється перша зірка, родина збирається на святу вечерю. Перед початком голова сім'ї читає уривок з Євангелія. Потім усі ламають різдвяний хліб, оплаток – і куштують кутю. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Після вечері родина збирається до храму на месу надвечір'я Різдва. Святкові служби у костюлі відбудуться і сьогодні в день, і символізуватимуть появу на світ нового життя. Як зустрінеш Різдво, так і проведеш весь рік, вважають католики, і радять цього дня ділитися радістю з дорогими людьми. Ліна Зеленська, Сергій Єрьомінко, новини
телеканал «Інтер». На урочисте різдвяне богослужіння до Ватиканської базиліки Святого Петра з'їхалися віряни з усього світу. Щонайменше 10 тисяч людей зібралися всередині, удвічі більше молилися на площі біля храму. Святу літургію провів папа Франциск. Під час проповіді понтифік, зокрема, закликав милосердно ставитися до біженців, порівнюючи їх із біблійними вигнанцями Марією та Йосипом. Перед урочистою службою в місті посилили заходи безпеки. Правоохоронці ретельно перевіряли кожного відвідувача на вході до Ватикану. І тисячі вірян з'їхалися до Віфлеєму на Різдво. Саме тут, за Святим Писанням, народився Христос. Месу у храмі Різдва Христового відправив архієпископ Єрусалима. Біскуп помолився за мир та якнайшвидше залагодження конфлікту на святій землі. Урочисте богослужіння відвідали і місцеві християни, і паломники. А сьогодні, по обіді, після чотиритижневого посту, віряни збиратимуться в сімейному колі та куштуватимуть традиційні різдвяні страви. Тим часом Санта-Клаус мандрує світом і роздає подарунки. Вилетів він зі своєї резиденції на північному полюсі у санях, запряжених 9 оленями. За маршрутом Санти стежать американські військові. Кажуть, застосовують для цього супутники, радари, літаки, винищувачі і Санта-камери. Трансляцію з них можна дивитися в режимі реального часу. Орієнтир для радарів – це червоний ніс оленя Рудольфа. Командування повітряно-космічної оборони Північної Америки відстежує рух Санти вже понад півстоліття. У Франції на різдвяні свята посилені заходи безпеки. Мобілізовано 100 тисяч військовиків і правоохоронців. Усе через підвищений рівень терористичної загрози. Додаткові патрулі розмістили на різдвяних ярмарках, поблизу торговельних центрів, туристичних пам'яток і храмів. Такі ж заходи діяли під час святкувань Хануки, а подовжать їх на час Різдва за східним обрядом. На пляжі у купальниках та шапках Санти у такий нетрадиційний спосіб зустрічають Різдво в австралійському Сідні. Попри холод і вітер, містяни катаються різдвяного ранку на дошках, стрибають у хвилях і фотографуються напроти ялинки, встановленої на березі. Так святкують щороку, це тамтешня традиція. Щоправда, туристи, які Різдво в Австралії відзначають уперше, кажуть, не вистачає каміна, шкарпеток із подарунками та запеченої індички. Хоча й місцева екзотика їм до вподоби. Ми вперше на пляжі Бонді на Різдво і насолоджуємося кожною хвилиною, хоча місцева погода дещо нагадує англійську. Але ми раді бути тут. Ви, напевно, думаєте, що то за дурнуваті шапки у нас на головах, але це частина образу. Екстремальний відпочинок. Півтори сотні людей застрягли на підйомнику у французьких Альпах на гірськолижному курорті Шанрус. Порятунку чекали 2 години, аби визволити лижників, задіяли аж 2 гелікоптери і кілька десятків рятувальників. Ті висаджувалися на дахи кабінок і через віконця витягали пасажирів. Усе це на висоті 25 метрів. Ніхто не постраждав, а причина несправності фунікулера ще невідома. І до уваги тих, хто зібрався на відпочинок на Закарпаття. Там на 2 доби оголосили штормове попередження. Сьогодні у регіоні синоптики передбачають густі тумани. Дороги вкриє ожеледь, а через потужні снігопади та хурделиці у високогір'ях області висока ймовірність сходження лавин. Сходу України синоптики теж прогнозують різке погіршення погоди, шквальний вітер, дощ зі снігом і ожеледицю. Найбільший в світі літак-амфібія вперше піднявся в небо у Китаї. Він вилетів з аеропорту в місті Джухай. Тестовий політ минув успішно. За офіційними даними, гідролітак призначено для цивільної авіації. Він гаситиме пожежі і виконуватиме пошуково-рятувальні роботи. Апарат завдовжки 40 метрів, обладнано 4 турбогвинтовими двигунами. Вантажність 50 тонн, а розвиває швидкість він до 500 км за годину і може безперервно перебувати у повітрі аж 12 годин. І ще одного учасника легендарного гурту «Бітлз» Рінго Стара посвятять у лицарі. Музикант уже отримав запрошення до Букінгемського палацу. Тепер Стар, як і Пол Маккартні, матиме право приєднати «сер» до свого імені. За словами його близького друга, для бітла ця новина дуже приємна, хоча й несподівана. Лицарський сан стане ще одним виявом визнання внеску «Бітлз» у розвиток музики. Такі повідомлення маємо на тепер. Про день в цілому поговоримо о 17:40. Вдалого понеділка!